сьогодні робимо українські пельмені. Що, діда? Думав, бо тільки тебе є? І в мене теж. Багато. Я сіжим і не лечу одне. Зараз ми поставимо цю м'ясо. Я не лечу тобі, я зімщі, і не лечу даже одне. Я не лечу. Робимо далі. На італійському каналі ви знайдете відео на українській мові. Було дуже багато просьб від наших глядачів почати робити відео на українській мові. І нарешті ми до того дійшли. Традиційне відео у нас сьогодні. Робимо пельмені всі разом. І їсти, звісно, теж будемо всі разом. Дуже раді, що ви нас дивитеся, дуже всім за це дякуємо, особливо новим підписчикам, хто підписується на наш канал. Подальшому будемо ще знімати відео на українській мові. Надіємося на вашу підтримку, на ваші перегляди і на нових підписчиків. Всім гарно дякуємо за увагу і до зустрічі разом. Діда, ти ще думаєш, бо я тобі лечу? Ні, ні, не лежу. Не думай. Бо не лежу. Чи сі моє? Не лежу. Тобі. Не думаю. Не ти лежу. Ну. Ну, лежу. Джеда, мені тебе жалко. Ми постіль закінчили і зараз будемо їсти. Привіт і пока-пока. Пока-пока. Джеда, пельменки готові. Ми будемо їсти, а ти ні.